відновлення забутих історій родин та окремих людей. Це романтичне заняття, але в той же час копітка і досить важка справа. Цим, зокрема, займаються колекціонери старожитностей. У Дніпрі, у колі істориків, добре відоме ім'я Нурії Бусигіної. У центрі її уваги – фотографії другої половини 19-го, початку 20-го століття. Перше дореволюційне фото колекціонерка придбала на блошиному ринку, що навпроти театру імені Шевченка. К фотографии у меня всегда был интерес, я увлекалась сама фотографией. И была вот эта фотография, с нее началась коллекция, было это около 20 лет назад. Нурія Бусигіна тісно співпрацює з істориками нашого міста. Вона демонструє книгу, що була видана кілька років тому. У ній – портрет видатних людей, що жили та працювали у Дніпрі, тоді в Катеринославі. Да, в 19-му году была издана книга Андрея Копача «Портреты историчных деячів». Эти портреты находятся в коллекции исторического музея нашего. Фотокартки катеринославців, про яких йдеться у книзі, є в колекції Нурії Бусигіної. Вона демонструє їх. Перший з них – Георгій Алексєєв, маршалок шляхти Катеринославської губернії, почесний громадянин міста Катеринослава. Ілля Репін використав колоритну постать Алексєєва як прототип козака у своїй знаменитій картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Саме з Алексєєва написаний козак, що сидить спиною і має широкі плечі та триповерхову лису потилицю. Ця фотографія всім відомого Георгія Петровича Алексєєва. Я за этой фотографией охотилась лет 5. Это очень большая, интересная и длинная история с многими там участниками. Но в результате появилась она у нас в 21-м, наверное, году. Это подписанная собственноручно им фотография. Інша постать, чия фотокартка представлена в колекції – Іван Акінфєєв, ботанік, що досліджував флору Катеринославської губернії. На його честь нещодавно була названа одна з вулиць Дніпра. Ну вот, например, интересно, Акинфеев, у нас улица Акинфеева есть, это после переименования, это Фучика улица была, Иван Яковлевич Акинфеев. Был известен только его портрет, фотографий не было вообще известно, хотя по нем публикации много, Савчук работал. Вот. И тут мне приходит одна фотография путем обмена. На ней было написано только три инициала, вот И, Я, А. И подпись «Год». И человек обменивается со мной, но я уже знала, кто это. Это была первая фотография Акинфеева, которая у нас появилась. Я, конечно, поделилась всеми сканами. И через какое-то время приходит вот та фотография у нас в музее истории Днепра. А эта фотография пришла вторая. Но это лицо я уже как бы знаю. Как Валентин мне когда-то сказал, старости, но я таких людей нужно знать в лицо. І, мабуть, одна з найцікавіших світлин, які показує Нурія Бусигіна – фото, на якому зображений єпископ Феодосій Макаревський, український священник, історик, музейний експерт та православний церковний педагог. Він заснував духовні училища у Катеринославі, Бахмуті і Маріуполі. Вот это Феодосий Макаревский. И самое интересное, что этот портрет написан с этой фотографии. То есть без вариантов по расположению руки, вот этот стул. Но немножко лицо как бы изменено, ну, как бы заказчиком. Я не знаю, кто был заказчик. Но вот эта фотография тоже Василия Леонтьевича Миткина. Она находится сейчас тоже в Музее истории Днепра. Загалом в колекції Нурії Бусигіної більше 2000 старих фотокарток, що допомагають відродити забуту історію Дніпра, Катеринослава.